Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У Тернополі почали евакуйовувати автомобілі, які припарковані з порушеннями. Їх відвозять на новий арешт-майданчик на вулиці Бережанській. Раніше автомобілі не евакуйовували через те, що два арешт-майданчики, які є в Тернопільському районі, переповнені, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. За сьогодні муніципальні інспектори та патрульні евакуювали два автомобілі. Як це було, дивіться. Це бульвар Тараса Шевченка в Тернополі. Автомобіль марки Volkswagen Caddy припаркований на пішохідному переході. Зараз ми це фіксуємо на планшет фотографії і виписую повідомлення. І залишу його на лобовому стеклі. Якщо не прийде водій, то цей автомобіль зараз підлягає евакуації. Перед тим, як евакуювати автомобіль на арест-майданчик, його оглядає інспекторка патрульної поліції Марія Щурко. На даному етапі проводиться поверхневе пошкодження транспортного засобу, що вказується в акті евакуації транспортного засобу, після чого автомобіль починають евакуйовувати. Щоб водій не мав претензій про те, що пошкодили його автомобіль під час евакуювання автомобіля. Ну, як бачите, є царапинки, також є пошкодження всюди лакофарбового покриття. Бачите, ось тут є і так по бампері. Царапини є на передньому бампері також, і є вмятинка з правої сторони автомобіля. За 10 хвилин прийшов водій. Евакуацію автомобіля зупинили. Водію виписали штраф 510 гривень за порушення правил паркування. А це перехрестя вулиць Князя Острозького і бульвару Шевченка. За словами інспектора з паркування Богдана Мигдаля, тут паркуватися не можна. Через це виписують штраф водію автомобіля марки «Мерседес» та евакуйовують легківку. Дану наліпочку ми зараз покладаємо на тротуар, щоб водій знав даного автомобіля, що автомобіль евакуйовано і куди саме. По якому номеру звертатися. Евакуйовані автомобілі везуть на арешт-майданчик, що на Бережанській, 44Б. Він відкрився сьогодні, каже начальник управління муніципальної інспекції Ігор Максимів. За його словами, евакуація і місця на арешт-майданчику платні. До 2 тонн за послугу 720 гривень, незалежно від того, чи автомобіль було переміщено з центру, чи з Східного, чи з масиву Дружби. Від 2 до 3 тонн за послугу 840 гривень, більше 3 тонн за послугу 1080 гривень. Зберігання транспортного засобу на спеціальному майданчику стоянці. За першу сьому добу включно 144 гривні, за кожну наступну добу, починаючи з 8 доби, по 24 гривні за добу. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі працює два евакуатора, розповіла речниця Тернопільської міськради Мар'яна Звариш. За її словами, за день вони можуть евакуювати 24 автомобілі. На новому муніципальному арешт-майданчику одночасно можна розмістити до 120 автомобілів, каже Мар'яна Звариш. Водій пасажирського автобуса, житель Тернопільської області, який травмувався в аварії в Польщі, зараз у важкому стані. Його лікують у медзакладі міста Лоць, куди його після дорожньо-транспортної пригоди госпіталізували гелікоптером. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив заступник голови облдержадміністрації Віктор Устенко. Загалом у цій аварії травмувалися 31 людина з України. Це дані на ранок 3 липня, розповіла речниця Міністерства закордонних справ Катерина Зеленко. За її словами, 26 осіб мають легкі травми, одна особа без середньої важкості та 4 людей з важкими травмами госпіталізували до польських лікарень. Доступ до цих медзакладів обмежений через пандемію коронавірусу. Катерина Зеленко каже, цю справу контролює Міністерство закордонних справ та Генеральне консульство України у Кракові. За її словами, травмованим надали житло, з ними спілкувався консул. Нагадаю, вчора пасажирський автобус, який їхав з Тернопільської області до Варшави, зіткнувся з двома вантажівками поблизу міста Богуславі, це сілесь воєводства. Відсьогодні тернополяни можуть зробити тест на наявність імунітету до коронавірусу, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, раніше це дослідження робили лише тим, хто був у групі ризику. Це особи, які контактували з хворими на коронавірус, і медики. Тест робитимуть в обласному лабораторному центрі. Його вартість 147 гривень, каже Володимир Паничев. Це дослідження, за його словами, дає змогу визначити, чи людина хвора на COVID-19, чи вже перехворіла та має імунітет до вірусу. У лабораторному центрі
зможуть тестувати не тільки жителів Тернопільської, а й інших областей. Ми створили умови для того, щоб люди могли свою потребу реалізувати не тільки звертаючись до приватних закладів, а звертаючись до державного закладу. Проведення дослідження методом Іфа-сироватки крові триває протягом 2 годин. Це власне дослідження. Отже, плюс відбір, доставка, відбір сироватки і сильної крові. Тобто за добу можна зробити декілька постановок. Ми робили підрахунки, це до 800 чоловік і більше. Стосовно ІФА, ми маємо можливість напрацювати ціну і закупити розхідні матеріали. Стосовно ПЛР, ми зараз здійснюємо дослідження тільки коштом державного бюджету, а під це визначені контингенти, хто може обстежуватися методом ПЛР. Всього закупили 4896 імуноферментних тестів на суму близько 164 тисяч гривень, повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Тим часом у 32 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу, повідомив Володимир Паничев. За його словами, захворіли люди в Тернополі та у 10 районах. З них в місто Тернопіль 8 випадків, один медичний працівник, Шумський район 3 випадки, один медичний працівник, Тернопільський та Бучацький райони по 2 чоловіки, Чортківський, Збараський, Теребовлянський по 1 випадку, Лановецький район 4 випадки, в тому числі 1 дитина, Гусятинський 4, Підволочиський 3, Зборівський 3. Одужали за добу 38 людей, каже Володимир Паничев. За його словами, за добу методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 414 людей. Всього цим методом обстежили 24 767 осіб. Це дослідження допомагає виявити COVID-19 у перші дні інфікування, каже Володимир Паничев. За його словами, методом полімеразно-ланцюгової реакції в області наразі обстежують лише осіб, які входять до групи ризику. Це люди з ознаками COVID-19, які контактували з хворими, медики та поліцейські. За його словами, загалом від початку обстеження в області зареєстрували 1990 випадків COVID-19, 1214 осіб вже одужали, померли через ускладнення від коронавірусу 29 осіб, повідомив Володимир Паничев. У Тернополі адресу для голосування на місцевих виборах 25 жовтня можна змінити не лише у міськраді, але й онлайн. Електронний сервіс цьогоріч запрацював вперше. Про це сьогодні розповіла начальниця Тернопільського відділу ведення державного реєстру виборців Ірина Бурда. За її словами, за 2 дні виборчу адресу в Тернополі змінили 2 людини. Як це зробити? Любов Гадомська дізнавалася. Яна Шкуратова – переселенка з Луганська. Вона прийшла до Тернопільської міськради, щоб подати заяву на зміну місця голосування. Прийшла, тому що 6 років ми живемо тут, ми платимо податки в цю громаду, ми працюємо, наші діти вчаться тут в школі, в садочку, але ми не могли обирати місцеву владу, не могли таким чином впливати на прийняття рішень місцевої влади. Керівниця відділу Державного реєстру виборців Ірина Бурда розповідає, які документи для цього потрібні. Прошу заповнити заяву виборця щодо зміни виборчої адреси і надати копію документа на обґрунтування заяви щодо зміни виборчої адреси, на підставі якого ви міняєте цю адресу. Це може бути документ про право власності, договір оренди, свідоцтво про шлюб і інші документи. Я додаю як внутрішньопереміщена довідку внутрішньопереміщеної особи. Ірина Шевченко до Тернополя переїхала з Сумщини майже рік тому. Змінити місце голосування вирішила онлайн. Так сталося, що вийшла заміж в Тернопіль, вже народила тут дитину, але по факту офіційної реєстрації тут немає. Завдяки тому, що внесли такі зміни, що можна тепер проголосувати людям, які дійсно мешкають в громаді, які мають на то підстави, чи то вони вийшли заміж, чи то офіційно працюють тут, чи просто проживають. Ірина Шевченко каже, нове місце для голосування реєструватиме за свідоцтвом про шлюб. Показує, як це зробити. Для того треба зайти на сайт Державного реєстру виборців. В особистому кабінеті завдяки цифровому підпису ми ідентифікувалися. Вибрали опцію подати заяву щодо внесення змін до виборчої адреси. Тут треба додати документи, електронну
версію. Тобто попередньо їх треба сфотографувати або відсканувати для того, щоб можна було його сюди підвантажити. І тепер от є опція подати заяву. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Подати документи на зміну виборчої адреси можна до 9 вересня, каже Ірина Бурда. За її словами, минулоріч у Тернополі змінили свої виборчі адреси 1800 осіб, виборців у Тернополі – 184 тисячі. За словами виконавчого директора регіонального відділення Асоціації міст України Ігоря Гірчака, на цих виборах обиратимуть голів 55 об'єднаних територіальних громад Тернопільщини. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.